Усім привіт! Знаходжуся зараз на озері. Чоловік не хотів йти, син теж. Чоловік читає, син ліниться. А я вирішила піти трошки позагоряти. А то так літо пройде, а в мене ноги білі, як трупа. Чи я хочу зняти відео? Мене питають, як моє здоров'я. Багато моїх глядачів зацікавлені, чи все добре. Як вам сказати, чи то, як я скринчила по-польську буде, а по-українськи, вивернула ногу, ну то, в принципі, нога ще болить. Але на роботу мушу ходити, тому що, як ви знаєте, я кормілець єдиний нашої сім'ї, тому мушу ходити на роботу. І лікарняна виплачує тільки 80%. Так що загоряю наразі. Не знаю, яка погода в Україні, але тут жара така, що неможливо просто, бачите, я аж вся мокра. От. Так що вирішила цей день трошки присвятити собі. Про що ми сьогодні ще хочемо поговорити з вами? Давайте подумаємо. Хочу якось почати пряму трансляцію, але не знаю, як це робити. Треба буде попробувати хоч раз, чи взагалі вийде в мене це. Тому що дуже багато глядачів хочуть, щоб я зробила пряму трансляцію. Хочу задавати питання онлайн. Ну, там буде видно, як буде. Побачимо. Мусила вдягнути шапку, бо нічого не видно. Сонце так сліпить, що це просто завал. Знаю, про що я хочу поговорити. Я думаю, що це буде четвертий фільм про медицину в Польщі. А може не четвертий, а може вже якийсь п'ятий чи шостий, ну не важно. Хочу вам розповісти, як я цього разу скрутила ногу і зверталася до лікарів вже в Тихах. Значить, як ви знаєте, я йшла з роботи, підвернула ногу і якось дошкандувала до автобуса, доїхала додому. Потім приїхала сюди і звернулася в обласний шпіталь. Називається шпіталь Воєводський в Тихах. Хто бачив мої попередні фільми, я вам трошки показала, як він виглядає. Такий сучасний, новенький, гарний шпіталь, в якому є повністю все. Він стільки напічканий апаратурою новою, що я навіть не чекала, що так багато може бути в такому місці. Потім, я прийшла в приймальне відділення, і там, як на диво, не було жодної людини. Мене зразу прийняли, запиталися у мене тільки паспорт, і якщо маю страховку показати. Ну, я страховку з собою мала, показала їм всі документи, і вони мене направили в приймальне відділення. Тобто до лікаря в приймальне відділення, бо це була реєстратура приймального відділення. Потім одразу мене викликали, я довго не чекала, може 5 хвилин. Сидів такий лікар, уже трошки старенький, років, ну, напевно, вже 60-62. І питається, що сталося. Я кажу, що йшла з роботи, підвернула ногу. Ну, по-польськи до нього говорю. Скінчила ноги. А він каже, покажи, де болить. Ну, я показала, де мене болить. І він навіть не удосужився вдіти рукавиці і просто попробувати мою ногу, що там з нею. І написав мені документи, підписав всі, направив на рентген зразу. Але розумієте, рентген – це така процедура, ну, яка не завжди потрібна. Тобто лишній раз себе облучати для чого? Тобто лікар має визначити, треба мені цей рентген чи не треба. Він, я ж кажу, навіть не подивився. Він міг просто взяти, порухати мою ногою і сказати, ви знаєте, там дійсно є скручення, там перелому нема. Хоча зараз ви можете мені сказати, що якби там була тріщина чи ще щось, я би не змогла ходити, я би йому сказала, що я не можу ходити. А я ходити могла, просто мене боліла сильно нога. Не було ні набрику сильного, не було ні синяка, ні крововилову, нічого не було. Але він мене все одно направив на рентген, навіть не оглянувши. Рентген
теж одразу я перша, без черги, не було ніякої черги. Зробили рентген. Я через 5 хвилин прийшла до нього, до того знову лікаря. Йому по комп'ютеру вже всі прийшли мої дані рентгену. Він подивився, каже, перелому немає, виписуємо лікарняне на 7 днів, давайте поставимо гіпс. Ну, я кажу, а для чого гіпс, якщо там нема перелому? Ну, щоб унерухомити, щоб скорше біль пройшла. Ну, так як в мене чоловік хірург. А я кажу, давайте ми самі гіпс поставимо. Ну, і, звичайно, ніякого гіпсу ми не ставили, тому що, самі розумієте, то вже ні встати, ні в туалет, нікуди, це вже треба допомога чиясь. Чоловік мені просто туго перебінтував ноги, помазали мазю, і так я лікувалася. Він мені виписав ще таблетки протизапальні. Ну, ясно, що я теж їх не купувала. Одним словом, фактично, лікар потрібен був тільки для того, щоб відкрити лікарняну. От і все. Після того цей лікар ще призначив мені, щоб я прийшла до ортопеда. Ортопед назначили мені, от лікарняний в мене був до 15-го, а ортопеда назначили мені на 16-те число. І я прийшла до ортопеда. Перед тим треба обов'язково в реєстратурі зареєструватися. І в день, коли приходиш вже до ортопеда, і в день, коли тобі тільки відкрили лікарняний. Ну, тобто спочатку зареєструватися, тобі назначить день, ти в той день приходиш і реєструєшся ще раз. Причому в тому шпіталі, хто кому буде, може, потрібна ця інформація, то до ортопеда треба реєструватися в 10-му вікні. Перший раз, як чоловік мій зі мною ходив, він не знав, що треба реєструватися в 10-му вікні, там ще два вікна є. І він вистояв велику чергу в одне з тих двох вікон. Підійшов, а вони йому кажуть, ні, до ортопеда тільки в 10-му. Тому що не можна було вивісити вивіску, що в 10-му вікні приймають, реєструють тільки до ортопеда. Ну, такі-то справи. І коли я прийшла до ортопеда, він знову запитав, що сталося. Хоча уже ортопед подивився на мою ногу, навіть порухав її туди-сюди, чи все нормально. І все, і сказав, вам треба ще лікарняний. І кажу, та ні, мені тільки цей день відкрити, що я сьогодні до вас прийшла, а потім я вже йду на роботу. Він каже, бо я можу вам ще на 7 днів відкрити. І кажу, ну звичайно, нога болить, але немає як мені на лікарняному сидіти, мушу працювати. Так що така була історія з моєю, як то кажуть, з моїми походами до лікаря. У мене скоро вже буде цілий плейлист моїх походів до лікаря. Ну і все. Ось така історія. Кому було цікаво, ну то я рада, а кому ні, ну то вибачайте. Наразі все. Буду загоряти. Па-па. Всім па-па. Це шпіталь ззаду. Спереду такий більш-менш, а ззаду, бачите, трошки вже облуплений. Заклад медицини нуклеарний. Іду туди, запитаюся щось про свою практику. Може, якраз щось скажуть. Тут я вийшла ззаду лікарні. Є парк. Так лікарня ззаду виглядає. Такий невеличкий парк для хворих. Зараз сяду. Познімаю вам відео про практику.